Один із ініціаторів обговорення, місцевий урбаніст Руслан Ширінов, розповідає, займати парковками тротуари – рішення не на користь пішоходів. Замість паркомість, так званою ялинкою, існує європейська альтернатива – паркуватися паралельно. Проєкт обговорювали з чиновниками місяць. Оптимальним рішенням є влаштування серед місті паркувальних кишень паралельної конфігурації. Ми бачимо широку проїзну частину і авто, які стоять перпендикулярно до неї та тротуару. Пропозиція полягає в тому, що проїзна частина звужується, кількість смуг залишається такою ж, але самі смуги звужуються. І зараз рахунок місця, яке з'явилося, влаштовується з лівої сторони паркові місця паралельні. Натомість тротуари залишаються абсолютно вільні з двох сторін. Тут тільки одні плюси. Чому? Тому що таким образом ми залишаємо пішохідну частину для пішоходів, достатньо обширною. Ми залишаємо також достатньо місце для проїзду безпечного транспорту. Також ми залишаємо полосу рухання для громадського транспорту більш обширною. І в цілому реорганізовується все рухання для будь-якого учасника. Аналогія, як новий мост. Осталось ті ж три полоси, але вони стали чуть-чуть хуже. Це все, та ж сама ситуація і тут. Тобто треба узгодити і просто змінити розмір? Звісно. Утім, кількість паркомість також зменшиться. Орієнтовно в два рази. У нас тут взагалі по правій стороні не буде паркомість, якщо ми рухаємося вниз. По лівій стороні будуть тільки організовані паркоміста. Але, опять же, по логіці цього проєкту паркоміста ми будемо виділяти вище вулиці Хороброго, щоб люди вже там оставляли автомобіль і вже пішком либо йшли до той локації, яка їм потрібна, либо пересаджувалися на громадський транспорт і спускалися там. Очільник комунального підприємства «Міськавтопарк» Дмитро Мельченко розповів, проміжний результат обговорення вже є. Готові впровадити проєкт у тестовому режимі на вулиці Січових Стрільців. Наразі проєкт розглядають уповноважені структури. Водій Геннадій плани на новий формат паркування зустрів стримано. Каже, перспектива зменшення паркомість і звуження проїжджої частини не радує. Взагалі це було б комфортно, як гадаєте? Я думаю, ні. Проїжджа частина зайнята. Я так думаю. А пішоходам місця мало. Теж. І так неудобно. Навіть не знаю, як буде. Пішоходів варіант звільнення тротуарів навпаки радує. Пані Ольга розповідає, кермувальники перегороджують автівками тротуари подекуди повністю. Він ще так взяв та перегородив дорогу, щоб його так от обходили. Це точно. Це тільки осталось йому так зробити. Звісно, ні. Штрафувати треба таких. Ви часто бачите таких от? Так. Да. Часто віжу, то ставить, де захоче. Надо їм віддільно, щоб вони діти для них була парковка віддільна, щоб вони не закривали проїжджі пішохідні переходи, і щоб нормально людям було комфортно ходити. Як це везде нормально робиться в цивілізованих країнах. Крило Бережний, Олександр Височин, новини 9 каналу.